Всі кажуть, що для того, щоб стати крутим дизайнером, просто треба робити те, що ти робиш, і рухатись вперед. Але це все брехня. Для того, щоб стати крутим дизайнером, тобі треба робити те, що не роблять інші. Подивись, скільки на бігенс дизайнерів, які зробили ну 3, 5, максимум 6 проектів у своє портфоліо і зупинилися. Пошукай в інстаграмі дуже багато дизайнерів, які вели свій блог 2, 3, ну може, 4 місяці, і закинули. Тому для того, щоб бути крутим дизайнером, ти повинен робити більше, ніж ці всі дизайнери роблять. Але після того, як ти це все зробиш, багато хто скаже, що всі твої здобутки дісталися тобі просто, тобі повезло і так далі. Але не звертай на них увагу, просто пам'ятай, що ти знаходишся саме тут, тому що робив більше ніж роблять інші.